Активісти зібрались під Верховною Радою для того, щоб законопроект про заборону хутряних фабрик внесли до порядку денного. Адже хутряні фабрики – це не лише негумане поводження з тваринами, а й екологічна небезпека. Ми про них не забуваємо. У нас ще величезне питання щодо реєстрації. Забруднюються ґрунти, забруднюється повітря, забруднюються поверхневі води та підземні води. Люди тут в Україні вже п'ють воду питну з фекаліями норок, і це доведено Міністерством охорони здоров'я. Хутро більше пасує тваринам, а для модників існує багато інших варіантів. І є дуже велика альтернатива використання штучних матеріалів. Ви бачите на мені прекрасна шуба, вона майже не відрізняється від натуральної, але це штучна шуба. За права тварин та гуманне ставлення до них борються не лише кияни. Адже на акцію до стін парламенту приїхали і жителі Львівщини. Тобто вся громада, всі активісти, вони виходять, вони протестують. Приїхали для того, щоб просто підтримати оцей законопроект, щоб його прийняли у Верховній Раді, щоб взагалі заборонили не тільки на одній Львівщині, а прийняли по всій Україні. Мітингувальники кажуть, законопроєкт потрібно ухвалити негайно. Цей законопроект має широку підтримку не тільки суспільства і громадських організацій, а ще й міжнародних організацій. І він внесений 36 депутатами різних фракцій та груп. Та поки що слів замало. Тож активісти беруть у руки плакати і мегафон. Сподівається, це прискорить ухвалення гуманного закону. Депутати, захистіть тварин!